зони Мраморного моря, Босфору, Дарданели. Тому турецька сторона із-за такого порушення може також пред'явити порушення до російського корабля «Світлий». Дякую вам за коментарі, спасибі величезне. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був екс-командувач Військово-морських сил України, адмірал Ігор Тенюк, і почули ми коментар з приводу сьогоднішнього інциденту, який стався між російським військовим кораблем і турецьким риболовецьким судном в Егейському морі. Ну що ж, експертної оцінки будемо просити нашого гостя Валерій Гончарук, кандидат політичних наук з нами у цей Мамку вспомнив, да? Вітати. Вітаю. Все, спи. Пане Валерію, ну що можете сказати, тому що ось збитий літак тепер має